Не знають гімну міста та плутаються у датах заснування. Черкаські депутати поділилися своїми знаннями про міські символи та історію. Розпитували обранців у межах циклу «Депутати теж люди». Замість відповіді деякі віджартовувалися, а один навіть заспівав «Славень Дахнівки». Більше про знання і вміння «Слуг народу» розповість Ірина Малькова. На питання, скільки років місту, у кожного депутата своя відповідь. І лише свободівець Антон Видула вказує на похибку рахунку черкаського віку. 730-го. 731-ша річниця. 736-го. Так, ні? Переписуємо. 730-ту річницю. Ой, не знаю. Скільки? 730-та. 730-та річниця. Як же я можу не знати? Офіційно 730 років, але знову ж таки потрібно враховувати, що достеменної дати немає, і ми, в принципі, святкуємо цю різницю, я б сказав, цю річницю за радянським стилем. Що ж зображене на гербі, знають всі. Та чому саме козак із конем, кожен розуміє по-своєму. Хто не знає, віджартовується. Найточніше у відповідях знову свободівці. Козаки за часів козацтва – це була могутня зброя. І вона була б могутня завдяки коням. От, і це надавало додаткових сил нашим козакам. Коли Байда Вишневецький став старостою черкаським та канівським, він підняв козацький дух, рівень і так далі. І це все розповсюджилось тоді вже на всю Україну. Цей герб міста Черкас, він був запропонований проєктною комісією, в якій не було жодного історика. Геральдисти кажуть, що він не зовсім правильний герб Черкас. Мова йде про саме історичну тяглість до козацької епохи, до того, що Черкаси були сотеним містом козацьким. І Байда Вишневецький, засновник Запорізької Січі, певний час був очільником міста фортеці Черкас. Трохи краща ситуація зі знанням міст побратимів Черкас, хоча всіх перелічити теж не можуть. Знаю, що було місто Ярославль Росії, і тимчасова угода була з містом Перм Росії теж, але оскільки вона була тимчасова, то скасована. Знаю, що в Сполучених Штатах є місто побратим і, власне, певно, що Бидгощ. Місто Санта-Роза в місті Каліфорнія, це місто Бидгощ в Польщі. І також суперечливими є, наприклад, місто Перм в Росії. Руславі, я там був. В Польщі місто Бидгощ, наскільки я пам'ятаю. Потім є американське місто. Якось не пам'ятаю назву. Місто Бидгощ. Було місто побратиме Ярославль. Було, мабуть, уже ні. Також десь в американський місто, де? З Бараш точно знаю, тому що наш мер був там. Це польське місце. А інше, я думаю, що ми повинні вивчити, побувавши в них. Гімн міста Черкаси не знає жоден депутат. Натомість БПП-вець Микола Мирза дивує знаннями Славня Дахнівки. Дахнівка, а може і Дахнівка, хто як хоче, так і назива. Кожен чоловік і кожна жінка мають славу козака Дахна. Обранці зауважують, усе через непоширеність міського Славня. Пісню «Ще не вмерла Україна» була символом для українців задовго, ніж Верховна Рада оголосила її гімном України. Я вважаю, що якщо якась пісня і має бути гімном Черкас, то це має бути пісня, яка є, по-перше, знайомою для жителів Черкаса, по-друге, є для них дорогою. Можливо, якби він, скажімо, був більш впізнаваний або більш поширеніший, більш популяризований, то можливо так. Я не впевнений, що якби я зараз почув «Слава міста Черкаса», то я його зміг би відрізнити від будь-якої іншої пісні. Пісні про Черкаси. Знову беру перед вами зобов'язання. Він, як і англійську мову, зобов'язуюсь вивчити. Ірина Малькова, Ігор Неділько, Вікка Новини.